Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, 11 жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Петиція щодо облаштування 4 маршрутів в місті для людей з вадами зору станом на середу набрала понад 260 голосів. Чернівці підписали меморандум з антикорупційною ініціативою. В ЧНУ триває семінар щодо того, як заощадити енергію та природні ресурси. Чернівецький репортер вже розповідав про петицію стосовно облаштування 4 маршрутів у місті для людей з вадами зору. Станом на середу вона набрала понад 260 голосів, тобто достатню для розгляду кількість. Але парадокс у тому, що самі слабобачучі люди не могли зареєструватись на сайті та віддати свій голос за таку потрібну для них інновацію. Надія Величко про людей, які живуть в непристосованому до їхніх потреб світі. Комп'ютери вже давно стали доступними для слабобачучих і навіть сліпих людей. Є спеціальні програми, які зчитують зображення на екрані і озвучують його. У обласній організації людей з вадами зору є свій комп'ютерний клас – електронна бібліотека, які доступні незрячим людям. Програма JAWS і програма NVIDIA. За допомогою цих програм незряча людина може ходити по сайтам, відкривати сторінки в інтернеті, працювати як практично, як зряча людина. Практично. Ці програми, вони озвучують екран комп'ютера. У них є один недолік, і дуже, ну, для нас великий, вони не озвучують графіку і картинки. Віталій абсолютно спокійно та навіть впевнено відкриває браузер. Потім сторінку, де треба зареєструватися для підпису електронної петиції. І ось тут починаються проблеми. Випадаюче вікно, де треба відзначити місце проживання – справжня проблема для програм озвучення. Перший раз Віталій реєструється як житель Алчевська, другий – Умані, а потрібно Чернівці. Перевірка програми «Я не робот», яка складається з картинок, також викликає труднощі. Розумієте, в нас є петиція, яку ми повинні підтвердити. Да? Я вже дуже багато років за комп'ютером, я це не можу зробити. Розумієте? А як зробить людина, яка не багато років за комп'ютером і взагалі тільки такий пользователь, як кажуть, чайник. От. Скажіть, будь ласка, треба на це звернути увагу і все ж таки привернути увагу на незрячих людей, щоб вони були в змозі і пройти по вулиці, як кажуть, безперешкодно, і зареєструватись на сайті також безперешкодно. Вже на вулиці Віталій ділиться ще однією задумкою. В місті планують обладнати кілька зупинок громадського транспорту світловими екранами. На них буде інформація про транспорт, скільки, який маршрут чекати, коли він поїде. Для слабобачучих людей ця новація нічого не варта, оскільки вони цього табло просто не помітять. Якщо зрячий чоловік зможе прочесть те, що там на табло, да? Що, наприклад, третій тролейбус приїде через 5 хвилин, так? Угу. Допустим. А от. Значить, озвучувати це все постійно не потрібно. Ми вирішили і постановили, як говориться, що якщо буде кнопочка на табло, якщо чоловік незрячий підходить к таблу, він нажимає цю кнопочку і йому говорить, що через 5 хвилин буде третій тролейбус, через 10 буде шостий і через 1 хвилину буде перший А, образно говоря. Так, це інформація. Но якщо під'їхав тролейбус, без нажаття кнопочки, повинно хоча б сказати в динаміці на табло, що третій тролейбус. Це буде шикарно для всіх, і для інвалідів, і для стариків, і для дітей. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
11 жовтня в Чернівецькому Шевченківському суді мало відбутись засідання за позовом Каспрука до депутата міськради Чесанова. Але засідання було перенесено на 20 жовтня цього року. Нагадаємо, що позов стосується визнання інформації недостовірною, її спростування і стягнення моральної шкоди. Оскільки 29 червня поточного року Олексій Каспрук запевнив, що подасть до суду на депутата Чесанова, який звинуватив посадовця у розвалі комунальних підприємств міста. На мільйон гривень поповнив собі рахунки чернівецький хакер, зламавши сервер одного з найбільших мобільних операторів країни. До кіберполіції звернулись представники оператора з повідомленням про втручання невідомих осіб до комп'ютерних систем компанії. Після перевірки було встановлено причетність 29-річного мешканця Чернівців до протиправних дій в комп'ютерних мережах. Втручання в роботи комп'ютерів мобільного оператора чоловік вчинив ще на початку року. Шляхом підбору паролів він отримав доступ до серверів компанії на правах адміна. У подальшому поповнив 3 особисті рахунки у білінговій системі на суму близько 1 мільйон гривень. Таким чином зловмисник користувався послугами компанії за її ж рахунок. Крім того, у липні поліцейські зафіксували несанкціоноване активування хакером більш як 100 скреч-карт – цього ж оператора мобільного зв'язку на загальну суму більше 10 тисяч гривень. За оперативною інформацією, чоловік підшукував можливості збуту цих скреч-карт для переведення грошей на картках у готівку. У квартирі, де проживає чоловік, поліцейські провели обшук, вилучили 3G-модеми зі зміненими ISN-номерами, комп'ютери, жорсткі диски, Wi-Fi, маршрутизатори, мобільні телефони та більше 500 оптичних дисків. Техніку направлено на експертизу. Після отримання результатів експертиз буде вирішено питання щодо оголошення хакеру про підозру. Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею «Несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерів, автоматизованих систем та комп'ютерних мереж». Іноземцю не вдалося вивезти з України старовинні предмети. Учора ввечері у пункті пропуску Порубне прикордонники та митники затримали чоловіка, який намагався вивезти з України історичні цінності. 43-річний громадянин Великої Британії приховав у своєму джипі понад 150 монет різного історичного періоду. Кілька старовинних книг, у тому числі і Біблію англіканської церкви. 5 нагрудних знаків, кишеньковий годинник, 2 праски, шпагу та рапіру. Усі предмети старовини вилучено та передано на експертизу для встановлення віку, походження та їх точної вартості. Про це повідомили у прес-службі Чернівецького прикордонного загону. А ще буковинські прикордонники припинили чергову спробу переправи сигарет до Румунії. Прикордонний наряд мобільної застави Чернівці помітив групу осіб, яка із ящиками на плечах рухалась у бік державного кордону. Під час пошукових заходів прикордонники виявили пакунки із сигаретами, обгорнуті чорним поліетиленом та підготовлені до незаконної переправи. Усього виявлено 10 тисяч пачок сигарет. Їх передано представникам Національної поліції. У громадському проєкті «Бюджет міських ініціатив» у цьому році до голосування допустили 57 різноманітних проєктів загальною вартістю близько 27 мільйонів гривень. Нагадаємо, що це є платформою для реалізації ідей задля покращення чернівців, яка дає шанс небайдужим чернівчанам перетворити місто у місто власної мрії за бюджетні кошти. Голосування за проєкти відкрите на сайті, а більше інформації вже за мить. Із 57 допущених до голосування проєктів, 15 проєктів стосуються галузі освіти, пришкільні майданчики, сучасні класи. 13 проєктів – це медичні, закупівля обладнання в міській лікарні. 10 проєктів – в галузі культури, 2 – по облаштуванню громадського простору, 1 – велопроєкт. 2 проєкти спрямовані на збереження навколишнього середовища і близько 10 проєктів – це встановлення дитячих майданчиків і благоустрій територій. Олексій Каспрук зауважив, що цьогоріч конкуренція була високою і приємно, що всі напрямки життя турбують чернівчан. Міський голова закликав усіх долучитись до голосування. Закликаю чернівчан докласти зусиль, ознайомитися з проектами, віддати свій голос, визначатися. Нагадую, що можна проголосувати за один великий або за один і та за один маленький проект. Фактично,
На сьогоднішній день це можна і зробити, як використовуючи систему Bank ID через інтернет, так і через наш ЦНАП і його відділення. Автори проєктів, вони є надзвичайно креативними в мережах Facebook. Ви могли побачити дуже багато відеороликів на підтримку своїх проєктів. І насправді це дуже добре, тому що це не тільки питання боротьби, це і питання якоїсь такої соціальної роботи для міста, тому що бачили, наприклад, по відеороликах, як чернівчани хочуть, щоб діти чи там люди мали більше простору, ніж, скажімо, автомобілів в місті, і їхні проекти на це націлені, чи, скажімо, ряд інших громадських просторів. Працівники Чернівецької міської ради підготували спеціальну мапу проєктів для того, аби чернівчанам було легше зорієнтуватися у просторовому розвитку та краще ознайомитись з проєктами. Що стосується умов електронного голосування, то цього року вони дещо змінились. В електронній системі ідентифікувати себе через електронну пошту з прикріпленням скан копії паспорту. Цього року ми це відмінили через численні скарги чернівчан. І на сьогоднішній день, якщо голосувати через електронну систему громадський проєкт, то необхідно мати картку одного з таких банків, як Ощадбанк, Приватбанк, Абанк, Банк Південний та Укрсоцбанк. Або мати єдиний цифровий підпис. А краще картку чернівчан. От, да. Насправді електронне голосування, я спеціально перевіряла, це 2 хвилини часу, не дуже довго. Що стосується реалізації проєктів, то торік у бюджеті міських ініціатив мешканці міста голосували за 31 проєкт. І майже всі вони стали переможцями, 19 з яких вже реалізували. А голосування за цьогорічні проєкти буде тривати ще протягом 2 тижнів. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Телеканал «Чернівці». Чернівці підписали меморандум з антикорупційною ініціативою. Цей документ дасть змогу підвищити прозорість та підзвітність міської влади перед громадою, розширити можливості для участі громадян у прийнятті рішень та в інших аспектах місцевого управління. Більше далі. Чернівецький міський голова та очільниця антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні підписали меморандум про співпрацю у впровадженні антикорупційних реформ. Сьогодні у нас важливий очень день для того, щоб вже закладувати фундамент для нашого співпрацівництва, тому що ми не в перший раз в Чернівцях. Все предыдущие визиты, которые у нас здесь были, были очень позитивными. Сотрудничество такого рода, которое мы будем продвигать в городе Чернівцях, будет результативным. Потому что этот проект на самом деле очень важен для Европейского Союза, для датского государства, для того, чтобы помочь Украине развивать эффективные механизмы по борьбе с коррупцией. Меморандум закріплює попередні домовленості між чернівцями та антикорупційною ініціативою Європейського Союзу з впровадження практик, що сприяють збільшенню рівня відкритості міської влади та підвищенню довіри чернівчан. Це пілотний проект, який буде проходити в 5 містах. Завдяки цій ініціативі протягом декількох наступних років ми будемо аналізувати з допомогою експертів наші, скажімо так, антикорупційні ризики, які є в системі роботи міської ради, будемо максимально докладати зусиль, щоб наша діяльність була більш прозорою, більш відкритою для громадян міста. Ну і відповідно це, в свою чергу, мало би понижувати рівень корупції в місті Чернівці. Меморандум набирає чинності з дня його підписання та буде діяти до 14 грудня 2019 року. Дар'я Товпіч, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Для України, як ніколи, на сьогодні є актуальним питання щодо енергозбереження та енергоефективності. Вже третій день поспіль на факультеті архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва ЧНУ триває семінар про те, як можна заощадити енергію та природні ресурси. Проводить їх лектор з румунського міста Бухарест. На ринку Румунії компанія «Ромстал» функціонує 23 роки, в Україні – 14. Основна мета таких семінарів і презентацій – привернути увагу до величезного значення для сьогодення і для майбутнього, заходів з енергозбереження, збільшення енергоефективності та економії природних ресурсів. Викладачі університету, студенти мали можливість дізнатись більше про різні методи енергозбереження, зокрема про теплові насоси, фотовольтажні системи, сонячні колектори, котли на твердому паливі і не лише. Дізнатись про те, яким чином це застосовується в сусідній державі і чи можливо це перейняти Україні.
На даний момент найбільше застосовується у Румунії встановлення електричних елементів та вітрових турбін. Якщо б, наприклад, ці всі системи працювали в повному обсязі на всю потужність, могли би забезпечити більше половини енергії для всієї Румунії. Ці системи більше встановлюються до моря, але є і в центральній Румунії, там, де більша потужність від сонця і вітру. Стосовно розвитку України у питанні щодо енергозбереження, організатор семінару Олег Попеску зауважив, що наша держава має величезний потенціал стосовно сонячної енергії. Географічне розташування дозволяє використовувати сонячні промені, скажімо так. Якщо взяти, ми відстаємо від Румунії, але і Румунія відстає від інших країн – Німеччини, чи Італії, чи Франції. Тому що є одна проблема – це нафтові магнати, які хочуть продавати нафту. І вони через різні інструменти на законодавчому рівні чи на інших рівнях не дозволяють застосовувати повністю всі заходи з енергозбереження. Пан Олег продовжив, що такого типу лекції неабияк потрібні студентам, адже за відсутності інформації у цій галузі молодь змушена їхати у інші міста, аби отримати необхідні теоретичні та практичні знання. Для студентів, особливо для мене і для студентів першого курсу, це важливо, тому що студенти повинні вводити щось нове в такі організації і у будівництво в цілому, оскільки ця організація також і має пов'язаність з архітектурою. У Румунії ці заходи вже відчуваються на всіх рівнях, і вони зменшують споживання енергії та води, а також знижують обсяг викидів газів з парниковим ефектом. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». Хай щастить!